під час локдауну багато хто почав шукати альтернативні способи заробітку. Бізнес почав переходити в діджитал, бо тримати магазини чи підприємства офлайн стало попросту невигідно. Але і в телефоні все простіше. Тож не дивно, що поміж молоді найперспективнішою професією, не дивуйтеся, є блогерство. Вони заробляють лише рекламою, для них вигідно, і для магазинів вигідно, бо люди їм довіряють. Як то бути блогером? Наскільки це легко, що для цього треба, і скільки вони заробляють? Дізнавалася Катерина Селецька, от і ми зараз дізнаємось. То чого тобі не треба вчитися? Ну, бо я можу стати блогером і все. Може, і мені стати блогером і все. Цікаво, скільки вони заробляють і який в них взагалі робочий день. І чи легко це? Давайте дізнаємось. І тут Катя каже, я йду в блогери. Як тепер заробити на життя? Зупиніться! Коротше кажучи. Привіт! Проходьте, ви раненько. Моя подруга радіо, теле і івент-ведуча Катя Краснікова має в інстаграмі більше 60 тисяч підписників. Не блогер-мільйонник, проте аудиторія чималенька. Головне, що це вже приносить їй чималий щомісячний додатковий дохід. Але про все по черзі. Ми приїхали до тебе, аби ти нам розповіла, як живуть ж ці блогери, тому що ми постійно бачимо їх, знаєш, в інстаграмах, в телефонах, але як вони цього досягають, яка це робота, ніхто не знає. Показую, розказую. От зараз поїмо сирники, корисний шоколад. Це все реклама. Їжа, напої, солодощі, вітаміни, б'юті-процедури, парфуми чи спа-догляд, одяг, аксесуари чи кухонне принаддя. Список речей, що рекламує Катя, необмежений. Спочатку тестує сама, а лише потім рекомендує людям. Всім здається, що умовно блогери ніколи нічого такого особливого не роблять, тільки взяв телефон, щось познімав, щось розказав, але це припущення дуже хибне, тому що робота блогера, вона 24/7, і це взагалі не жарт. Телефон з рук люди взагалі не випускають. У Каті день розписаний похвилинно, і час на розмови вона має лише вранці. Все інше – робота. А ти вже почала брати кошти за свої сторіс або за свої пости? Ну, так, я, звичайно, беру кошти, але тут треба розуміти, що я не просто блогер, я телерадіоведуча, і мене знають, і я вже як інфлюенсер більше, знаєш. Ще в мене було десь, може, і 30 тисяч підписників, в мене вже були класні пропозиції по рекламі, і вони були за кошти. Одна рекламна сторі коштує 500 гривень, пост – двічі дорожче. Проте для того, аби блог був не просто красивим, а ще й приносив гроші, потрібна команда. Команда помічників. У Каті їх було аж 5. Зараз лишилася одна – надійна і перевірена часом та подіями. Посилочки. Посилочки, так. Це вже ти зранку те, що забрали, да. Так? За словами блогерки, асистент – незамінна людина в команді. Вона має бути і подругою, і порадницею, і піарницею, і гарним монтажером та відеооператором. І головне – це людина, яка або завжди поруч, або завжди на зв'язку. Поки Катя лежить і насолоджується черговою б'юті-процедурою, її асистентка Аня робить їй контент. Аня, розкажи, скільки в тебе триває робочий день, тому що ти постійно з Катєю? Ну, зазвичай кожен день, цілий день ми знаходимося разом на протязі всього дня. І ти робиш весь контент для інстаграму? Так. Графік дуже завантажений. Що в тебе зараз взагалі по плану? Зараз ми їдемо в ресторан до моїх друзів. Називається він Делі Делі. Саме тут ми будемо знімати блогерську інтеграцію. Часто на зйомки запрошують по кілька інфлюенсерів. Разом роблять новий інстаграмний контент, провдягаються, знімають фото, промо-ролики чи спільні сторіс і збільшують кількість переглядів товару, що рекламують. Або ж просто приємно проводять час. Ось така робота блогерів. Тут знайомимося ще з двома столичними блогерками. Обоє працюють і блогерство сприймають скоріше як хобі. Рекламою займаються не часто, проте якщо й беруть щось, то через те, що вподобали самі. Маркетинг 21 віку, він дуже сильно помінявся. Зараз не працює телевізійна реклама, як працювала раніше, або білборди. Тепер працює мнення блогерів дуже сильно, і тому блогери стали центром реклами. Чим більше репостів, відгуків та пропозицій, тим краще і для інфлюенсерів, і для аудиторії. В блогерів і медійних людей дуже щільний графік, тому іноді доводиться їсти просто в машині, до того ж є чим.
після обіду на б'юті-процедури. Аби встигнути зробити все за обмежений час, Катя веде мене у свій улюблений салон. Це мій улюблений салон, тому що тут роблять абсолютно все одночасно. Педикюр, манікюр, брови. Я сіла, ще й заснула. А мені за цей час, за півтори години зробили всі процедури. Я економлю весь день. От зараз ми отримали сертифікати, завдячуючи тобі. Тобі зробили фактично манікюр, педикюр за півтори години. І тепер що? Я знімаю про них сторіс, пишу пост, і отак ми працюємо, власне. Їх таки того потребують. Не просто підробіток, а справжнісінький бізнес зі свого блогу зробила столична фітнес-блогерка Настя Святокум. Її зустрічаємо просто за оновленням іміджу. Привіт! Катя! А я рекламу показую костюма якраз. Настя вже 12 років займається танцями, свій блог розпочала зі схуднення, сама втратила більше 40 кілограмів і підтримувала прагнення інших дівчат бути красивими та підтягнутими. Благодаря моєму проєкту, який я створила, благодаря тому, що я захотіла людям допомагати, люди почали цікавитися моєю життю, і мені прийшлося вести блог. Ще рік тому Настя вела власний бізнес з колишнім чоловіком. Через його приниження дівчина вирішила піти і зробити щось своє. Із двох людей команда Насті зараз виросла до 15. Ми можемо все. Любая женщина може і похудеть, і построїть бізнес, і зробити так, щоб у неї в житті все було класно і кайфово. На особистій сторінці дівчини нині більше ніж 500 000 підписників. Три рекламних історії коштують в Насті 5 000 гривень. Попри рекламу, вона намагається ділитися з підписниками ще й дійсно щирими та життєвими порадами. Бо, за словами блогерки, найкраща реклама свого продукту через особистий бренд. Якщо людям подобаєшся ти, їм сподобається і те, що ти рекламуєш. На проекты, где есть лицо, которое привлекает, скажем так, и которому можно доверить, в лицо профессионал, то, конечно же, идут больше на лицо. И якщо для справді життєвого блогу поруч завжди потрібен свій асистент, у Насті ним часто виступає її хлопець, то для якісної реклами варто звернутися до таргетологів. Вони допомагають розкрутитися в соцмережах і поставити бренд на ноги. Ви, наприклад, приходите до мене і кажете, мені треба підписники у ваш інстаграм. Данилові 23, і він вже засновник власного рекламного агентства. Каже, до кожного клієнта свій підхід, і в кожного таргетолога свій заробіток. Зазвичай місяць співпраці з одним блогером вартує від $200. Наскільки блогер, до прикладу, стає успішним після того, як він пропрацював з таргетологом? Як це враховується? І скільки в нього там, до прикладу, може з'явитися нової реклами? Це зазвичай вимірюється більше в тому, як він монетизує. Бо є блогери, які по-різному монетизують. Є блогери, які монетизують свій профіль через рекламу, а є блогери, які продають свої інфопродукти. Те, що бути блогером легко, видається лише спочатку. Просто супер-пупер. Що це таке? Тяжело. Я знімаю рекламу куриці. Насправді ж, це щоденна робота над власними страхами, життя під прицілом камери і постійна потреба в креативі та позитиві. Ось така от історія. Чи приносить це гроші? Так, проте дохід не постійний. Чи приносить це задоволення? Так, проте іноді і це виснажує. Але однозначно плюси в роботі блогерів є. І для кожного вони свої. Катерина Селецька, Олексій Баклайкін, Максим Трясухін, телеканал «Київ».